Більше 50 питань, включаючи додаткові. Позаду ще одна плідна конструктивна сесія і ухвалені депутатами та депутатками десятки важливих для міста рішень, зокрема оновлення та пролонгації цільових програм і блок бюджетних, а також продовжена традиція вручення однієї з найвищих відзнак громади – медалі за оборону Чернігова. В професійне свято 27 липня їх передали співробітникам і співробітницям 7 чернігівських медзакладів і цього дня ще 6 медикиням сімейної поліклініки, які під постійними обстрілами, попри відсутність світла та води, рятували життя найдорожчого – дітей. 24 лютого по 1 число квітня місто вистояло в першу чергу завдяки героїчних діям Збройних сил України, які захистили Чернігів, відстояли українське місто тут. Але так само завдяки єдності всіх чернігівців, які кожен на своєму місці, ті, хто тут лишилися, робили все, щоб місто в тих специфічних умовах вистояли. Це і комунальні служби всі, це і пожежники, це рятувальники, це волонтери, це прості чернігівці, які допомагали один одному. Але, звичайно, також це в першу чергу медики. Вони гідні нашої слів подяки і вдячності від імені міської ради, депутатського корпусу, всіх чернігівців за той подвиг, який ви зробили і кожного дня продовжуєте робити. Чернігів був незламний, є незламний і буде. Слава Україні! Сьогодні Чернігів бачить обов'язок рухатися в напрямку відновлення та підтримки своїх захисників і захисниць. А тому на базі існуючого відділення реабілітації 3-ї міської лікарні створює спеціалізоване для військових. Для цього рішенням позачергової 33-ї сесії були внесені зміни до програми, що передбачають ремонт та посилення закладу необхідним обладнанням в цілому на понад 30 мільйонів гривень і виконуватимуться в межах можливостей бюджету. Йшлося на засіданні. Ми маємо йти на випередження часу. Ми чітко розуміємо, що вже зараз є черга наших військовослужбовців, які повертаються з пораненими або з інших причин на реабілітацію. У нас в 3-й лікарні є відділення реабілітації, в 2-й буде, там, ну, воно вже є, також буде, в 4-й. Цього недостатньо точно, але треба йти вперед і займатися тим, щоб воно було якісно і могло максимально відповідати потребам наших захисників, наших героїв. Водночас, за словами виконуючого обов'язки міського голови, це не скасовує стратегічних планів щодо облаштування великого реабілітаційного центру на території дитячого табору «Дружба» на Подусівці, який кілька років не використовується і міг би стати потужним майданчиком для фізичного та психологічного відновлення бійців, що вже зафіксовано в концепції розвитку «Чернігівське місто». Однак в менших масштабах це потрібно вже зараз. Так, одна з громадських ініціатив, до прикладу, нині активно працює в напрямку психологічної реабілітації захисників та їхніх родин, у тому числі з урахуванням досвіду 2014-го, і найближчим часом розширюватиме спектр своїх послуг насамперед із юридичної та соціальної підтримки, аби допомогти бійцям реадаптуватися, перекваліфікуватися, працевлаштуватися або відкрити власний бізнес. Для цього місто передало їм приміщення колишньої жіночої консультації на Пирогова. Там створить хаб для ветеранів, де вони матимуть доступ до вищезгаданих послуг впродовж усього життя. Зараз ми маємо цю підтримку, тому буде все в іншому статусі, на іншому рівні. Тому ми сподіваємося, що ми зможемо бути корисними. Це саме найважливіше. Тобто це не популістичне рішення, це рішення для того, щоб було комфортно хлопцям повернутися і відчувати повагу до того, що вони зробили і роблять зараз. Серед затверджених програм цього дня – підтримки членів сімей загиблих захисників і захисниць, одноразової матеріальної допомоги чернігівцям, модернізації їдалень та харчоблоків, поліпшення гігієнічних умов у закладах освіти, розвитку фізичної культури та спорту на найближчі роки, зміни до програми шефської допомоги військовим частинам тощо. Попри кворум через об'єктивні обставини, обранці не голосували за жодне із земельних питань. Одна партія принципово не підтримує земельні питання, пояснюючи це умовами дії воєнного стану. Депутати іншої фракції не прийшли на сесію. Декого не було з поважних причин. Ще у 4-х був конфлікт інтересів. Тому Олександр Ломако вибачився перед чернігівцями, для яких ці рішення були важливими, та зазначив, що їх винесуть на розгляд вже наступного пленарного засідання.